Я дуже це рад. Є лист, підписаний заступником голови управління ФАТу Кухну наш Олешич, де написано, вкликаємо взяти в дію комунальну прияву, комунальну власність міста. І точка. За майно нічого не сказано. Як ми без їхнього дозволу можемо взяти їх майно? Таке момент, що я скажу, ФАТ «Укрнафта» просив також створити комісію щодо прийомки передачі. Чого ви не думаєте, чесно, не добратися? Це відповіді, подали вам на систему. Мені все одно, я озвучив своє бачення, а далі там є мешканці, які будуть проживати в цьому гуртожитку. І вони завтра скажуть, я в гуртожитку проживаю, чого в мене з-під мене виривають кровать, або тумочку забирають, або ще там що-небудь. Так він це досить буде робити. Я не знаю, Юрій Юрійович, я на сьогоднішній день говорю про те, що якщо ми в місті хочемо зробити гуртожиток, місцевий гуртожиток, може не гуртожиток, а ГВУ Іванович. Ну давайте ще раз. Ну прочитайте за назву проєкту рішення. Ну прочитайте. Досконально, прочитайте. Про позаплати, прийняття до комунальної федеральної громади міста Тивка будівлі за адресою вулиця Київська, 94. Будівля заселена мешканцем міста Тивка. Я думаю, що їх виганяють. І ми залишаємо з вами в статусі гуртожитку. Якби ми гуртожиток зробили соціальним житлом або розділили його, є два типи гуртожитку для проживання одиноких і сімей. Ви на сьогодні нас все вкладає. Якщо ми зробимо такий статус, ми з тих людей, які там живуть, виганяємо на вулиці, населимо мови. Що ви говорите? Ми цього не робимо. Ми залишаємо гуртожитку. Я ставлю на голосування. Ще до повласника, будь ласка. Ну, є право депутата на внесення пропозиції, будь ласка. Так є регламент. Так ми говоримо, чи регламент? Будь ласка, пропозиція. Ми пишемо, що управління капітального будівництва до підписання акту передачі ФАТ «Укрнафта» угоди про усунення недоліків технічного стану будівлі гуртожитку за адресою Київської 4. Відповідно до акту обстеження технічного стану будівлі та інженерних комунікацій власними силами або до відшкодування витрат. Що тут мається на увазі? Бо в мене неправильний, що тут не вистачає місця. Який пункт? Пункт 2.1. Мається на увазі, до підписання акту прийомки передачі укласти спад, це мається на увазі управління комунального будівництва, укладає спад «Укрнафта» договор про усунення недоліку технічного стану. Ми говоримо про те, що акт передачі не може вписувати, поки не буде підписана угода, а про... Зрозуміло, тут написано власними силами або відшкодування витрат. На що ми даємо згоду? На те, що буде про усунення недоліків власними силами. Ми говоримо про укладання угоди на усунення недоліків власними силами або відшкодування витрат. Це дві різниці. Що ми даємо доручення управління капітального будівництва? Укласти угоду на усунення власними силами недоліків? Чи на відшкодування? Власними силами ж не управління, а ФАТ «Укрнафта». Правильно. Ми на сьогоднішній день цим пунктом даємо дозвіл управлінню капітального будівництва укласти угоду з ФАТ «Укрнафта» на усунення недоліків власними силами або відшкодування витрат. На що ми даємо ще дозвіл? Аби відшкодувати за вибором ФАТ «Укрнафта». Якщо не дадуть гроші на відшкодування, і ми ці гроші передамо управлінню, управління буде наймати підрядника і усувати ці недоліки. Якщо вони будуть власними силами їх ліквідовувати, свої визначає ФАТ «Укрнафта» чи визначає управління. Закон дозволяє визначати це особі, не особі, а як юридичні, суб'єкту, який передає, суб'єкт господарювання, який передає. Він або усуває визначені недоліки, або передає кошти. Ще одне питання. Пункт 2.3.
забезпечити надання житлово-комунальних послуг з утримання через рисочку управління. В гуртожитку послуги надаються на утримання. Управління також має поняття, тому що ми передаємо кожне управління управлінню капітального будівництва. Тому моя пропозиція через чорточку управління виключити з цього пункту. Ваша позиція. Ми надаємо в проєкті рішення дві функції управління будинку. Управління... Функції – це гуртожиток, не буде ідентично з правильним. Покажіть, будь ласка, нормативний стандарт. Давайте послухаємо. Буде проведений конкурс на визначення управителя даним гуртожитком. Ми доручаємо вам управляти цим гуртожитком. Далі, якщо ви визначите виконавця послуг, а виконавці послуг надаються в місті на конкурсних засадах, що мається на увазі? Послуга з вивезення сміття, послуга по тому самому, по утриманню будинку, а послуга з централізованого постачання і гарячого постачання надається відповідно до закону. Ви можете провести конкурс. Далі. На утримання, на управління можете проводити, але це не буде власне. Пропозиція ваша яка? Моя пропозиція яка? Убрати через чорточку слово управління. Зрозуміло. Є на утримання. Зрозуміло. Ще пропозиція. Так. І третій пункт. Також у пункті 3. Цього рішення також ми спостерігаємо це саме вираз. З утримання через чорточку управління. Розумію. Ще. Все, спасибо. Все. Ще питання. Нема? Так, ставлю на голосування проєкт рішення Артильської міської ради про безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Артиль та будівлі за адресою вулиці Київська, 94. За основу. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Так, ставлю на голосування пропозицію депутата Бондаренка. По майну, я так поняв, не було пропозиції, так? По майну. По майну була пропозиція. І щодо включення до проєкту рішення пункту про передачу на баланс управління ЖКХ разом із будинком і ще майна належного парку Крунафта. Хоча такого звернення до нас не було. Ми зібралися на цьому. Як ми їх зобов'яжемо з тим рішенням? Якщо буде в них згода передати, чи якщо буде, якщо не буде. Ми зараз говоримо про пункт перший, так? Я пропонував в цьому пункті дописати слово «майно» і дописати, як ми можемо «майно», коли ми говоримо зараз про будівлю. До чого тут «майно»? Ну рішення називається «будівлі». Ми не пишемо. Я не заперечую, може я щось не розумію, але ми приймаємо гуртожиток. Ми приймаємо будівлю. До будівлі гуртожиток. Це лісний майновий комплекс. Залежить, як ось зелені ділянки. Таке питання. Якщо завтра пан Кнашко скаже, в цьому приміщенні ми вас просили прийняти будівлю. Беріть будівлю. До цієї будівлі знаходяться. Наші сейфи, наші там столи, наші стулья, ми їх забираємо. Що ми їх не дамо? Дамо. Ну така я вас тут не писав. Я говорю про те, що якщо ви говорите про гуртожитку, проживання гуртожитку. Ми говоримо сьогодні про приймання в комунальну власність будівлі і все. А я говорю про те, що стане завтра у нас. Уже завтра це приймається зовсім інше рішення. Добре. Ну, будь ласка, в цьому ж пункті ще визначиться з нежитловими приміщеннями. Голосуй. Ігор Юрійович, поставши на голосування пропозицію. Ставлю на голосування пропозицію депутата Бондаренка стосовно включення до пункту 1 словосполучення дозволити приватизацію житлових та нежитлових приміщень у гуртожитках. Так? Моя пропозиція, щоб ми визначили щось, або нежитлових ми приватизуємо, або залишаємо
Прийняти документи у вас на громаді міста, будівлю за адресою Київська 94 на підстав прийнятого рішення ВАС. Залишити її у статусі цього дошку та дозволити приватизацію живих та нежилих приміщень. А я що? Я що? Так, це що депутати, ми дозволяємо, ми дозволяємо. Але питання про приміщення, ви повинні все договорити і сказати, ми залишаємо за собою, тому що завтра стане право, хто буде оплачувати опалення приміщення, яке розташовано. Закон забороняє про особливості приватизації гуртожитків, забороняє приватизацію приміщень загального користування. Я ще раз кажу, закон забороняє, а не ми своїм рішенням. Дозволимо чи не дозволимо. Ладно, пропозиція прозвучала, то включити сюди, дозволити приватизацію жилих і нежилих приміщень. Завтра набіжить. Правильно, на ті всі перші. Не можу, щоб включити план приватизації. Пропозиція прозвучала, там на голосування, будь ласка. Хто визначається? Проєкт рішення, вибачте, річ нема, проти, лопату. На місці. Всі.
Ставлю на голосування про визнання проект рішення Київської міської ради про безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Артинка, будівлі за адресою вулиці Київська, 94, за основу і в цілому. Дивись, за основу ми вже голосували. В цілому. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про передачу майна в господарське відання КП «Плагомустий». Доповідач той же. Необхідність доповідь слухати є? Ні, табличку покажу. Запитання? Відсутність. Олег, пусть скажуть розмір таблички. Не доповнено до проекту рішення. Питання, будь ласка. А які у вас таблички? Що? Розмір таблички з 40 штук вже за 4 тисячі покидає. Отакий. Формат на скільки? 100 гривень. Правильно, вона на Альпромі і виготовлена в рекламному коментарі напитана ній назва. Я, чесно кажучи, нічого не зрозумів, ну, ви задоволені відповідь? Мраморний треба, мраморний. Щось між собою. Ще питання. 43-44 тисячі, 2 питання, скільки прошу не дати? 43-44 тисячі. Який передаємо, перевіть майна. Ну, питання ж до вартості. А де ж воно? А вони вже виходили? Там написано пляшок, як купило. Алкоголь. Да нет, ну они же на контейнере уже есть. Что вы делаете? Клейки здесь. Что-то кто не видел? Нет, около меня нету. Я специально хожу смотреть, что думаю, когда спасает. То есть у нас в рамках тільки вот эти лиски рады сидят. В рекламном квартале там нормально, грамотно. Я дякую депутатам, що хочуть на сесії, що вони мають, що слово «будинки» не мали в українській мові. Так, ще питання. Нема? Просто Федор Федорович сказав, що... Зміни доповнення до проекту рішення. Смотрите, еще их не выносили. Ну, таблички, контейнеры. Я купил, я купил. А? Да. Внимание, ставлю голосование. Проект решения. Я все делаю, что перепишите на слово. Говорите. Я просто так посчитал, засадил. Да, завысил. Компьютер. Извините. Так, давай, давай. Их посмотреть. Давайте ставлю голосование. Проект рішення про передачу майна господарське відання КП «Благоустрій» за основу і в цілому. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Дякую. Присідаєте. Наступний доповідач у нас висить проблеми по задачі. Залишився земельний блок питань. Згідно регламенту, ви повинні зробити перерву на
просто стоит. Закинчим ворота, надо закинчить. Вот эти стоит другие, он без Василий, наступне питання. Про визнання таких, що вправді чинність пункти рішення Київської міської ради. Доповідач Лисенко і Ніна Вікторівна. Будь ласка, на трибуну. На трибуну. Необхідність слухати доповідь є? Немає. Запитання по проекту рішення. Зміни доповнені. Вчора на голосування проєкт рішення Київської міської ради про визнання такими, що втратили чинність пункти рішення Київської міської ради за основу і шовому. Прошу визначати. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Київської міської ради. Будь ласка, що там? Інформацію потрібно слухати доповідь? Ні. Ні. Питання. Нема питань? Зміни доповнення на перше рішення. Відсутні. Питання на голосування. Питання? Хоч в двох словах скажу, я не розумію, що ви чесно. Я ж питаю, чи є необхідність слухати, так, коли я просто, як у мене комп'ютер зависить, так і у вас зависить. Ви ж не те, що лежитаєте. Це ж моє питання, нема на послання. А, збиваю, Юхимена, не збивайте, колеги. Будь ласка, в двох словах, що це таке? Що змінило? Даний проєкт рішення підготовлено відповідно до звернення громадян за виправлення допущених технічних помилок. У пункті першому пропонується змінити розмір частки і загальної площі земельної ділянки. Також цільове приправлення земельної ділянки відповідно до змін, які були внесені до класифікатора цільового призначення земель. В другому пункті пропонується внести зміни із зазначенням орієнтовної площі земельної ділянки, чого підготовлених раніше рішеннях цей розмір просто не зазначався. Задоволені? Ну, не дуже. Просто. В першому рішенні, так розумію, 0,3098, а в другому рішенні 0,13,8, так? Так, загальна площа була в першому рішенні зазначена невірно. Загальна площа, від якої береться часток. Ну і далі ж ще зміняє... Це технічні помилки, оскільки працюють міські речі. Будь ласка. У вас ще запитання? Немає. Ще питання? Немає? Зміни доповнення до проєкту рішення. Ставлю на голосування проєкт рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради за основу і в цілому. Прошу визначатися. Я не знаю, что вы знаете.
1,24. А, це не так. Так ось вичу прошу. Це калужа, це за 105. Хмельнову, 1,24. Це не так, це разниця пить. 1,24. Ну, а ти кажеш, у нас 1,24. Ще пропозиції, будь ласка. Вилівой, будь ласка. Пульманова 1,24. Будь ласка, заспокойтесь. Там вже визначається межі оборони водоскопища. Що буде з тими, хто планують цю межу? А яке це питання? Є того. Два відповідні починаючи, закінчується 2,200 і 2,9 ці озера. Я трошки не зрозуміла, що... Так, там підписано. Це вже вирішення власного розвитку, на призові з тиску трішки усіх. Бачите? 2,5... Я розумію суть питання. Суть питання буде, що визначаєте межі. Якщо попадає якийсь там, я не знаю, чи вона вважена, чи... Як далі буде? Значить, дивіться, дані пункти рішень, дані пункти, які включені до проєкту рішення, підготовлено на підставі прийнятої програми використання та охорони земель на 2017 рік, згідно якої затверджені кошти в сумі 248 гривень на визначення на виготовлення проєктів землеустрою щодо встановлення водоохоронних, прибережних, захисних смуг та меж земель природно-заповідного фонду. Для чого це робиться? Для того, щоб ми, як орган, уповноважений державою, здійснювати контроль за використанням таких об'єктів, мали змогу встановити охоронні зони і обмеження у використанні цих земельних ділянок. Тому на даний час укладено договір з державним підприємством Сумський інститут землеустрою. Справа в тому, що приватна власність, вона є приватною власністю. І там будуть, ми ж не можемо вилучити приватну власність із власності людини, розумієте? Ну, над цим питанням ми ще на сьогодні працюємо, і з понеділка представники інституту до нас знову в черговий раз будуть приїжджати, будемо радитися, що... Навіть, питання зовсім не про це. Він питання, який режим використання цих земель, так? Режим використання, він не повинен порушувати цілісність і не наносити шкоду цим об'єктам і прибережно-захисним зонам. Теоретично там не можна, бахати. Там є спеціальний режим використання оборонних зон, який визначений відповідним положенням, як визначений відповідні нормативні акти. Режим використання оборонних зон. Давайте відкриємо. Ось ваша річ. Це дві два дні, які продаються. Зараз вони попадають у межі оборонні зони. Як буде з ними? Не можуть там бути. Згідно законодавства, межі цих ділянок, якщо вже існуюча забудова є, то вони з прив'язкою до існуючої забудови, але з обмеженнями використання. Із кожного правила є виключення. Із кожного правила. Розробляється, пам'ятаєте, випадок і на сесії ви тоді ж вже працювали у цій кадиції. Чітко зрозуміло, що там природоохоронна зона річка. Так? Ми надали дозвіл на розробку документації і обґрунтування можливості, неможливості знаходження цього об'єкта. Досі розробляємо. Які відповідні механізми, як використовувати це життя. Але це не буде визначати міський голова і на Вікторовна чи Микола Миколаївич. Є порядок. Питання ж порядок і ця документація в обов'язковому порядку повинна підлягає раніше державній експертизі. Без експертизи вона буде дійсно. Ще питання. Що? Зміни каже, не один скажу, де 1,24 дійсно. Окремо. Окремо. Пункт 1,24.
21 ви знімаєте свою пропозицію, 24 нос. Ще одна пропозиція. Немає? Так, ставлю на голосування проєкт рішення Рахтирської міської ради про надання дозволу на розробку документації із землеустрою за основу. Ставлю на голосування пропозицію депутата Погорєлова розглянути пункт 1.24, так? Проєкт рішення окремо від інших. Вірно? Прошу визначатися. Пропозиції не надходило. Таким чином, давайте ми тоді підемо по законам логіки, оскільки по інших питаннях у нас заперечень немає нікого. Немає. Тоді давайте розглянемо питання 1.24. Які запитання, будь ласка? Ну, ви сказали окремо розглянути. В чому суть окремого розгляду? Що так? У мене питання до нашого архітектурного відділу. Там забудова вже стоїть чи ні? На цій ділянці. Це зовсім питання до архітектора. Будь ласка. Архітектурний. Вони ж звернулися про надання ділянки під магазином, який вони купують. Відповідно до того, що? Договору купівлі-продажу, там будівля магазин. Можна я доповню? Значить, дана заява надійшла від власника нежитлового приміщення, придбаного відповідно до договору купівлі-продажу 22 вересня 2016 року. Продана будівля нежитлове приміщення магазин площею 345,9 квадратних метрів. Відповідно до законодавства, власник будівлі має право звернутися і зобов'язаний звернутися до органу місцевого самоврядування за оформленням земельного права на створення ділянки. Вона що сказала? Що нічого там шапки? Ні, також бачимо, що стало. Присловлення. Нам сказали, що нічого шапки. Питання ви задали? Задоволені? Що саме? Я прошу показати це територіально. Можемо якось це технічно? Або документація у вас є? Є, будь ласка. Це документи, я вам можу надати. Поки Олег Васильович дивиться, ще питання. Я запрошую подивитися. А коли тури продажу? Ви ж там були розповідати, що бачу, незаконно. Ви сказав, що нічого не буде. Будь ласка, земельна комісія. Земельна комісія. Як це питання розглядали? У вас зауваження якісь були? Ну, ми виїхали на місце, тобто бажаного власника. Нам документів ніяких не надавав. Ми не просили, в принципі, ну, хоча на тому місці є, видно, достройка ведеться, ну, прибудова ведеться. В даний момент будівельні роботи. Вони з вами скраєдова, почти війно до початку другого там магазину. І це прибудова. Документацію ви бачили? Ні, не бачили. Ну, а ви якісь зауваження на комісії, ви щось висвічували? На комісії сказали, що не треба їздити, ми не маємо таких повноважень, щоб виїжджати, просити документи. Це хто? Ну, я не буду, я не хочу. Ви вчора завжди в комісії. Макарова, я не їхаю. Ти їхав на комісії, нічого не їхав. Раз вона їхала, раз... Я бачу, так. Зробили зауваження,
Комісія працювала, хтось кудись щось їздив, щось не вийшло.